Всім привіт, друзі! Я вам покажу дуже круте та теплесеньке подовжене худі для дівчинки від бренду Madalan. В складі у нас 67% бавовни, тому матеріал дуже м'який і приємний на дотик. Маємо класне поєднання трьох пастельних кольорів і ось такий принт-сверт. Дуже класно та стильно виглядає. Трішечки опущена лінія плеча і супер об'ємні ось такі рукавчики ліхтар, які закінчуються на зручну гумку, яка не буде притискати. Капюшончик також дуже зручний, він іде місткий і з флісовою баєчкою всередині. Саме худі також іде з флісовою баєчкою по всій довжині всередині, тому воно теплесеньке, ідеально підійде навіть як туніка. Дуже класно виглядати під облягаючі джинси або легінські, наприклад. Ось так. Дуже класне, зручне, теплесеньке, ідеальне для щоденних прогулянок. І щоб дало обрати розмір, обов'язково зайдіть на наш сайт ilovemami.com.ua в таблиці розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити це худі онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож бажаємо вам далі покупки, друзі!